Ще раз доброго вечора, друзі. Знову включаюся із Майдану Незалежності біля стели. Я знаю, ви чекаєте якоїсь інформації, думаю, більшість із вас вже володіє нею, але ті, хто не знає, що далі було, я включаюся в прямий ефір, чекаю, поки долучаться люди. Так, бачу, люди є. Тут залишилося зовсім небагато людей. Було прийнято рішення сьогодні розходитися, переночувати хто йде може. Завтра збираються, ну, наскільки мені відомо, десь на 12-ту годину. Космонавти, тобто Беркута, всі звідси забралися. Було ще деякі спроби провокації. Я знаю, ви переживаєте, що відбувалося з тими хлопцями, які були затримані. Я зараз підійду до Олександра, який розказував про це, і запитаю в нього, що він можливо, прокоментує. Я переключаю на нього. Добрий вечір. Чекай, Сашко. Добрий вечір. Дякую всім, хлопців відпустили. Автівку нашу не віддали хлопцям, обіцяли, але не віддали. Сказали, що вона замінована, будуть ще розглядати, і група там змінилася. Завтра зранку віддадуть автівку, і начебто добре поки що. Але десь півгодини тому знову активісти намагалися поставити палатку маленьку, і вийшло так, що знову поліціянти зібралися, видерли цю палатку, і я перший раз в житті бачив, як тікає не вор, який за ним гоняться поліція, а тікає поліціянт, вкравши палатку у громадян. Це було кумедно. Дякую. А з тими хлопцями люди питають, п'ятеро, що ви не могли знайти? Все добре, вже хлопці тут, їх відпустили, ще четверо зараз повертаються, які були затримані з нашою автівкою. Але вони повертаються без автівки, автівку завтра зранку пообіцяли нам віддати. Олександр, я так розумію, що ночувати тут не буде ніхто, на завтра щось заплановано, якщо треба, на 11, нас дивиться вже 500 чоловік, що хочеш звернутися до киян чи до кого. Так, на завтра на 12 годину збираємось, і всі ті дії, що були сьогодні, будемо планувати, обсуждати, ми залишаємося тут, якщо можна, є можливість киянам, то збирайтесь, будь ласка, підтримайте це свавілля, яке сьогодні відбувається. Бо якщо вони викрадають людей, якщо вони викрадають майно громадян, то ви розумієте, що буде завтра. Добре, дякую. Дякую. Так, друзі, завтра десь 12-ї години я теж закликаю киян, в першу чергу киян, тому що треба працювати на місцях, з регіонів їхати далеко, але якщо маєте таку можливість, приїжджайте, підтримайте хлопців, вони щиро намагаються щось змінити. Я бачив, як вони сьогодні це робили, не можу сказати, що не відкликнулося дуже багато патріотів України. Ви знаєте, що ця подія анонсувалася впродовж 2 неділь. Сьогодні таких людей тут було досить багато, ну, можливо, не тисячі, не так, як очікувалося, але все ж таки вони були тут, були від ранку до вечора, вони відстоювали свої права, вони за це отримали, знову ж таки, від космонавтів, від беркутів, які продовжують порушувати закони і права людей. Тому маєте завтра можливість, під'їжджайте на 12-ту годину тут. Ну, я думаю, що в етерах Артема Семенихіна чи, можливо, того ж самого Сергія Кириченка вони щось озвучать про свої плани, але тут потрібна вам їхня підтримка. Приїжджайте. Все тоді, до завтра, з Богом. Дякую, що перепощуєте інформацію, що дивитеся і підтримуєте. Слава Україні!